І до новин спорту. 19-20 листопада в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбувались запеклі поєдинки четвірки найсильніших жіночих волейбольних команд Суперліги «Прометей» з Дніпропетровської області, «Хімік» з Одещини, «Рівненська регіона» та наша Волинь-університет ОДЮ США. У першому матчі луцькі волейболістки у напруженій боротьбі поступилися лідеру Суперліги «Прометею» з рахунком 0-3. З перших хвилин матчу обидва суперники – Волинь-університет ОДЮ США та Южненський хімік – показали, що налаштовані на серйозну боротьбу. Перша партія відзначилась напруженим протистоянням. Хімік активно розпочав далими атаками та створив комфортний для себе очковий баланс. Господарі майданчика намагались вирівнювати рахунок, але схилити на свою користь їм не вдавалось. І підсумку поступили супернику з рахунком 20-25. Друга партія розпочалась затяжною атакою. Красиві розіграші довгий час тримали м'яч у грі, демонструючи майстерність кожної команди. Але врешті перше очко дісталось гостям. Першу чверть партії обидві команди показали рівносильну гру. Та після рахунку 6-6 хімік перехопив ініціативу, забивши 5 м'ячів поспіль господарям. Тайм-аут від Сергія Федонюка не допоміг лучанкам опанувати ситуацію, і вони продовжували збільшувати своє відставання. Хоча кінцівка й відзначилась боротьбою, проте різниця була суттєвою. І друга перемога з рахунком 25-13 знову дісталась хіміку. Через пригнічені за поразки підопічні Сергія Федонюка не змогли дати гідний опір супернику в третій партії. Продовж гри утримувалось подвійне відставання господарів. Найцікавішим був лише один розіграш, найдовший за весь час протистояння, чим напружив не лише гравців, а й тренерів та суддів, і завершився очком на користь лучан. Хоча й помітні були деякі намагання реабілітуватись Волині університету, проте і цю партію знову виграли южненські волейболістки. Я б не сказала, що легкою була гра, просто ми зробили свою роботу, зробили те, що ми можемо, і на вигляд це було легко. Але немає команд, з якими дуже просто грати. З всіма потрібно настроїтись на гру і показати свій результат, який ти можеш. Команда «Хіміка» показала себе як сильного суперника. Вони перемогли вчора Рівненську регіону з рахунком 3-0, а сьогодні і луцьку команду. І як зазначив головний тренер Євген Ніколаєв, це очікувані результати. Адже в них не було хвороб та перерв у ігровому режимі. Тому грали в повному складі і бойовій готовності. Ми на кожного противника настраюємося серйозно. Ми на кожного суперника налаштовуємося серйозно. Початок гри завжди так. Команда налаштовується. Ми не знаємо, що на тій стороні. Тим більш великі кадрові проблеми у команді Луцька. Швидкого видужування всім. Тренерам, гравцям, що вони повні бойові готовності продовжували чемпіонат. Це саме головне на даному етапі. А по грі недооцінки не було. Всі партії були напружені. Це може бути погляд зі сторони, що десь трохи перевага в нашу сторону. Але їхня команда бореться навіть з тими людьми, що в них є, і нижче певного рівня не опускалась. Ніже определеного рівня не опускається. Моментами лучанки демонстрували відмінну гру. Точні удари Людмили Осадчук, Анни Артишук, Марини Скрипник та Олени Рудик додавали грізним суперницям чимало неприємностей. Але це було нестабільно. Мабуть, дали знаки відсутні через проблеми зі здоров'ям головного тренера команди Богослава Галицького та хвороби самих спортсменок напередодні. Ми не зовсім показали те, що можемо, тому що ми тільки відновилися після хвороби. Коронавірус зачепив нашу команду, на жаль, і тренера ще не змогли нам допомогти в цих іграх. І тому, знаєте, без тренера набагато важче грати. Так як після хвороби ми показали, я рахую, в перший день, по крайній мірі, достойну гру. Трошки на другу гру не те, що не настроїлись, просто, певно, фізики не вистачило якоїсь такої витривалості, бо після хвороби не відновилися ще зовсім. Волейболістки Волині університету ОДЮ США дали майстрам з «Прометею» та «Хіміка» гідний бій. Але після цих поєдинків вони залишили трійку лідерів Суперліги і розмістились на 5-й сходинці турнірної таблиці. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.